Доброго вечора, ми з України. Сьогодні 10 серпня, середа. Коротко розповім вам про те, що відбувається в Маріуполі протягом дня. В Донецькій області прийнятий особливий порядок в'їзду-виїзду з регіону. Це пов'язано в першу чергу з вивозом важкої техніки, сільськогосподарчої техніки. Деталі читайте на нашому сайті, посилання буде під цим відео. А тим часом в Москві суд виніс вирок, ухвалив вирок терористу Ташкенту Олександру Тимофєєву. Він був міністром доходів і зборів в так званому уряді ДНР при Олександрі Захарченко. І коли Захарченка вбили, Ташкент претендував на цю посаду. Але вийшло якось не так, його затримали, підозрюють його у шахрайстві. Сьогодні суд затвердив вирок, і тепер Ташкент буде сидіти. Криси пожирають один одного, і їх стає все менше і менше. Це відчутно. Росіяни не хочуть воювати, тому, звісно, вони намагаються воювати руками українців. В Маріуполі розпочалась прихована мобілізація. Довгий тривалий час окупанти заперечували саму таку можливість, але раптом останнім часом маріупольці почали отримувати смс на свої телефони з пропозицією піти підписати контракт. Суми контрактів вказані дуже великі – 200-300 тисяч рублів. І це, звісно, непогані гроші, якщо ти виживеш. Шансів у людини, яка не має військового досвіду, ніде не навчалась, не проходила підготовку, вижити у цій війні дуже мізерні. Тому я закликаю маріупольців і всіх інших людей, хто залишається на окупованій території, не піддаватися. Це не легкі гроші, це легка смерть для вас. І ще одна новина з окупованої території. В Маріуполі відновили видачу гуманітарної допомоги. Довгий тривалий час були вивішені по всьому місту оголошення від окупантів про те, що з 1 липня така допомога в вигляді їжі буде надаватися лише тим, хто соціально незабезпечені. Це багатодітні сім'ї, люди з інвалідністю тощо. Проте дуже велика кількість людей, яка залишається зараз в Маріуполі, стала висловлювати незадоволення цією ситуацією, бо вони не мають роботи і не мають грошей для того, щоб купувати дуже дорогу їжу, яка продається зараз в Маріуполі. Тому окупанти були вимушені поновити видачу гуманітарки. Щодня, останній там тиждень, щодня біля метро вишукуються величезні черги. Люди стають у черги з 2 годин ночі і стоять по 8-9 годин під палаючим сонцем, щоб дочекатися своєї черги і отримати ту їжу. Самі пакунки стали досить невеликими, і люди скаржаться не тільки на якість, дуже низьку якість продуктів, але й на малу кількість. Наприклад, мука зникла з переліку продуктів, які потрапляють під допомогу, також зникла вода питна, а це все ще такий золотий скарб в Маріуполі – питна вода. Ну і є інші нарікання більш детально про те, кому зараз видають гуманітарну допомогу, як це відбувається, скільки разів на місяць людина може отримати її. Читайте в нашому матеріалі на сайті, посилання також в описі до цього відео. І хороша новина, я б хотіла завершити сьогоднішній огляд саме цією новиною. Маріупольський міський ліцей відновлює роботу під Києвом не онлайн, а офлайн, як повноцінний навчальний заклад. І це дуже крутезна новина, тому що кожен, хто мешкав в Маріуполі колись або мешкає зараз, вони знають, що таке міський ліцей. Це просто неймовірна якість освіти. Дуже високий рівень викладання. Діти в Маріуполі, які закінчували міський ліцей, 100% вступали до найкращих вишів України та Європи. Тому ця новина дуже класна. Кожна людина, не тільки ліцеїсти Маріуполя, але й інші бажаючі можуть подати заявку на навчання, вступити до ліцею і отримати дуже класний атестат і дуже високі можливості для свого майбутнього. Тож переходьте за посиланням на наш сайт, заповнюйте заявку, навіть якщо ви не маріупольці, де б ви не були,
отримати. І приїжджайте під Київ, Пущу-Водицю, саме там зараз розміщується ліцей. До речі, важлива деталь, діти там можуть не тільки навчатись, але й жити. І це дуже таке класне рішення для батьків, які не можуть територіально їхати до Києва. Тож, не прогавте свій шанс. Ставте лайки під цим відео, робіть репости, підписуйтесь на наш канал. Дякую за увагу. До завтра.